27 січня 2008 року. Джакарта. В одній із клінік помирає колишній президент Індонезії Сухарто. На смертному ліжку він з нелюдською завзятістю боровся з недугами, які навалилися на нього. Протягом кількох тижнів 86-річний пацієнт багаторазово втрачав свідомість. Знову приходив до тями, спростовуючи песимістичні прогнози один за одним. Мухаммед Сухарто мирно помер у неділю 27 січня 2008 року о 13:10. Хай упокоїться він із миром. Наш батько помер. Від імені моєї родини я хотіла би подякувати всім вам за вашу увагу в ці дні. Дякую тим, хто молився за мого батька, який потрапив до лікарні. Від імені моєї родини я вибачаюсь за помилки, які він зробив у минулому. А помилок було чимало. Індонезійські та світові ЗМІ поряд із некрологами Сухарто друкували матеріали з оцінкою його діяльності. Писали, зокрема, про те, як із другої половини 60-х і до кінця 90-х років 20-го століття диктатор тримав Індонезію в залізних кліщах та забезпечував економіці високі темпи зростання. Але якою ціною? Смерть – це природно. Його правління призвело до кризи в Індонезії 1997 року. Особливо винні його поплічники. За час правління він і люди його клану накопичили неймовірні статки. Йдеться про десятки мільярдів доларів. Якби не азіатська криза 1997-98 років, то режим Сухарто цілком міг би й надалі існувати. Адже усі роки ця влада видавалася непорушною. Але в країні почалися масові мітинги. Я думаю, що Індонезія має рухатися далі. Ми не можемо забути минуле. Ми маємо пам'ятати минуле. Є багато людей, тисячі людей, які втратили своїх батьків, своїх матерів, своїх синів. І я думаю, що їм потрібна справедливість. У всіх публікаціях про Сухарто та його режим з'являються слова «події 1965 року», «антикомуністичний терор», «кривавий переворот». А ще в некрологах писали про те, що таємницю свого успіху, утримання влади, Сухарто забрав у могилу. До початку 60-х років 20-го століття в Індонезії склалася система влади, відома як спрямована демократія. Ключовою фігурою в ній був Сукарно, батько-засновник Незалежної Республіки. Оголошений її довічним президентом. Повноваження в нього були диктаторські, проте він не був надто могутнім. Противагою йому виступали армія та компартія. Але такий баланс сил завжди триматися не міг. У середині 1960-х сильно погіршився економічний стан країни. В ніч з 30 вересня проти 1 жовтня 65-го року столичні резиденції видатних воєначальників зазнали збройних нападів. Рано вранці 1 жовтня Радіо Республіки Індонезія повідомило, що прогресивні офіцери з руху 30 вересня знешкодили всередині сухопутних військ угруповання, яке співпрацювало з ЦРУ. Було оголошено, що вся влада в країні переходить до Революційної Ради. Генерал-майор Сухарто, який на той час очолював стратегічний резерв сухопутних військ, хотів врятувати чинного президента. Він допоміг йому сховатись у заміському палаці і придушив переворот. Ми, як військові, сьогодні є надійною опорою нашої держави. Повернувши закон на вулиці Джакарти, сьогодні ми зобов'язані також цю безпеку утримувати та не допустити нових спроб комуністів захопити владу силоміць. Сухарто таким чином вийшов на лідируючі політичні позиції. Генерал спочатку досяг високої військової посади, став головнокомандувачем сухопутних військ, а отже отримав владу для наведення порядку в країні. Вже у березні 1967 року генерал Сухарто офіційно став виконувачем обов'язків глави держави. Ще за рік Сухарто став повноправним президентом. Він, по суті, зробив військових тими, хто став правити в Індонезії. Він скасував багато політичних партій, залишивши лише три. Він призначив військових членами національного парламенту.
Шлях до президентства Сухарто починав буквально з дна. Він народився в сім'ї дрібного службовця 8 червня 1921-го на острові Ява, який на той час входив до складу голландської Ост-Індії. З часом у пошуках кращого життя записався в голландську армію, потім в японську окупаційну, потім в індонезійську, що билася з голландцями за незалежність. Так Сухарто дістався генеральського чину. Він використовував військових як свій особистий інструмент, щоб довше бути при владі. Щоб не ставити під загрозу єдність нації, що складається з 300 народностей і розкидана на сотнях островів на площі кілька тисяч кілометрів, Сухарто не став розвінчувати попередника. В основі державної ідеології були віра в єдиного Бога, гуманність, єдність країни, демократія, що ґрунтується на одностайності, соціальна справедливість. На початку правління Сухарто економіка Індонезії перебувала в жалюгідному стані. Дві третини бюджетних коштів йшли на утримання збройних сил та державного апарату. Велика частина населення перебувала за межею бідності. Сухарто зосередив свої зусилля на зміцненні економіки архіпелагу, а також однозначно визначив становище своєї країни на світовій арені. Президент орієнтувався на некомуністичні країни, домагаючись припливу західних капіталовкладень в економіку. Якщо дивитися на все з іншого боку, з погляду розвитку, то Індонезія – одна з успішних азіатських країн. Тигр. Індонезія – одне з економічних див. Вона – один із лідерів у своєму регіоні. Порядок Сухарто спирався на військових, які домінували у всіх галузях управління. Крім партії президента, в парламенті було дозволено ще дві – ісламської та християнсько-націоналістичної орієнтації. Їм давали кілька місць. Раз на 5 років депутати слухняно переобирали Сухарто президентом. Незгодними займалися спецслужби. Скільки людей було вбито, особливо лівих поглядів, від 500 до 680 тисяч, а за деякими даними і до 3 мільйонів. Яка реальна цифра, незрозуміло й досі. При Сухарто комуністів оголосили поза законом. На них почалося жорстоке полювання. Масові вбивства торкнулися китайців, багато хто з яких підтримував режим Мао на малій батьківщині та де-факто був надійною опорою індонезійської компартії. В різних куточках країни й досі продовжують знаходити нові масові поховання. Сам Сухарто стверджував, що всі ці нелюдські та злочинні заходи були вимушеними. Він називав це ударом на випередження. Своєю місією Сухарто вважав розвиток Індонезії. Уряд ухвалив програму реформ, яка передбачала ліквідацію бюджетного дефіциту, придушення інфляції та заохочення іноземних інвестицій. Щоб звести кінці з кінцями, Індонезії були потрібні кредити. Коли ви маєте велику інфляцію, складно її зупинити. Бюджет тоді був із великим дефіцитом. Експорт був дуже низьким. Люди страждали. Не вистачало їжі, води, всього. У 1965 році частка промисловості в експорті дорівнювала нулю, а у 1993-му вона перевищила 50%. Кількість тих, хто живе за межею бідності, скоротилася більш ніж у 9 разів. При Сухарто Індонезія за темпами розвитку випередила двох інших гігантів Азії – Китай та Індію. В Індонезії створювалося багато благодійних фондів. Як правило, їх контролювали військові або рідні Сухарто. Президент не бачив нічого поганого в тому, що прибутки компаній перекачуються до фондів, контрольованих його родичами та наближеними. Дружину президента прозвали «Мадам 10%». У 1997 році Форбс оцінив статки сім'ї президента Індонезії у 16 мільярдів доларів. Син Сухарто Томмі мав частку в 90 компаніях, які займалися нафтовидобуванням, фармацевтикою, будівництвом та вантажним судноплавством. Його бізнес-імперія розкинулася від США до Нової Зеландії та Нігерії. Ще однією годівницею клану Сухарто та його наближених була заснована у 1968 році нафтогазова монополія. Незважаючи на різке зростання цін на нафту, 1975-го з'ясувалося, що компанія не спроможна платити за боргами. Залатати фінансову дірку розміром у 10,5 мільярдів доларів зголосилася держава.
Із середини 80-х років діти Сухарто, які були вже дорослими, почали цікавитися та брати участь у бізнесі і постійно були причетні до корупційних скандалів. І це стало великою проблемою до кінця 80-х, початку 90-х. Тоді ми почали чути критику та невдоволення від громадян. До певного часу Сухарто вдавалося залишатися безкарним. Люди прощали витівки його та його оточення, але 1997-го індонезійська рупія стрімко обвалилася. За кілька місяців її курс до долара впав у 5 разів. Різко зріс попит на валюту, ціни на продовольство злетіли, народ вийшов на вулиці, люди стали громити магазини та склади з рисом. Тільки в Джакарті загинуло понад 1000 людей. Сухарто, за власним зізнанням, вже старий, беззубий, зморшкуватий і забудькуватий, наказав генералам особисто заспокоювати покупців у супермаркетах і запустив кампанію «Я люблю рупію». Нічого не допомагало. Президент перестав контролювати та розуміти те, що відбувається. В березні 1998-го він піддався на умовляння наближених і був обраний у всьому. Але жити по-старому вже не виходило. За спиною Сухарто ділили владу та плели інтриги опозиціонери. На вулиці вийшли студенти із політичними гаслами. Спочатку протести намагалися придушити. Я досі не можу змиритися зі смертю студентів, ніколи не змирюся. Але я нічого не можу з цим удіяти. Уявіть собі, чому вони вбили студентів? У чому була причина їхнього вбивства? Вони не планували руйнувати країну, вони лише виборювали свої ідеали. Згодом командувач армією забрав війська з вулиць, дозволивши протестувальникам захопити парламент. Сухарто все ж таки пішов у відставку. Я вирішив піти з посади президента Республіки Індонезія. Відійшовши від влади, Сухарто закрився в сімейній резиденції. ЗМІ назвали його найкорумпованішим лідером в історії, який украв 35 мільярдів доларів. Але, незважаючи на це, притягнути диктатора до суду не вдалося. 2000 року Сухарто перевели під домашній арешт, але адвокати зуміли не допустити судового розгляду, посилаючись на поганий стан його здоров'я. Брата Сухарто засудили до 4 років ув'язнення за відмивання грошей. Сина Томмі теж посадили за грати. Цим наголошую, що підсудного визнано винним і засуджено до 15 років ув'язнення. Але невдовзі звільнили. Самому Сухарто за 2 місяці до смерті навіть вдалося частково зняти з себе звинувачення в корупції. Його адвокати виграли процес про наклеп проти одного з авторитетних журналів. Він помирав довго та повільно. 4 січня 2008 року 86-річного диктатора було доставлено до шпиталю у вкрай важкому стані. У нього відмовили життєво важливі органи. Сухарто впав у кому. 11 січня судові органи Індонезії на 24 години звільнили з в'язниці брата колишнього президента Прото Сутеджо, який відбував термін за корупцію. Влада ніяк не пояснила цей захід, проте згідно з багатьма ЗМІ, Прото Сутеджо відпустили попрощатися з братом, який помирав. Це було так сумно, я був свідком цього. Всі його діти та близькі родичі були в кімнаті. 27 січня на 87-му році життя Сухарто помер. Наступного дня колишнього президента Індонезії поховали в сімейній усипальниці у Соло поряд із дружиною. Похорон пройшов із військовими почестями. Десятки тисяч людей прийшли попрощатися із Сухарто. У зв'язку зі смертю колишнього диктатора, якого не раз звинувачували в корупції та порушенні прав людини,
Україні оголосили семиденну жалобу.